Таємниче засідання. В Октябрському районному суді відбулось засідання у справі Саєнко. На ньому розглядали клопотання слідчого щодо встановлення строків ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Адже завершилось воно 8 травня, проте до цього часу підозрювана не підписала ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. І поки тривав розгляд, наші журналісти намагалися знайти залу, в якій проходило засідання. Деталі у наступному сюжеті. 15 хвилин ми блукали кулуарами Октябрського районного суду з кабінету в кабінет у пошуках, де ж відбудеться засідання у справі Наталії Саєнко. Відходить до тіді Материнко, де її публічно пада секретаря? Ніхто не знає. Там Материнко немає, секретаря немає, помічниця не знає. Працівники апарату суду через деякий час таки відвели нас до зали, де проходило засідання. В своєму клопотанні слідчий вимагав встановити термін ознайомлення з матеріалами кримінального провадження до 29 травня для сторони захисту. Натомість адвокат Наталії Саєнко прохав продовжити термін до 7 червня. Мовляв, ще не встигли доопрацювати. Ми вже ознайомилися з більшою частиною матеріалів, які нам відкрили. Тому ми вважаємо, що так, до 7 червня нам буде достатньо для того, щоб ознайомитися з усіма матеріалами справи. Вкотре суддя Марина Материнко задовольнила клопотання сторони Наталії Саєнко. Встановити підозрюваного Саєнко Наталію Олександрівну та її захисникам Глядуку Богдану Миколаївичу, Губі Олегу Миколаївичу строк для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження номер 120-81-700-400-03-646 від 06-11-2018 року до 7 червня 2019 року включно. Ірина Щербак, Сергій Сапітий, телеканал «Центральний».